Всім вітання! Сьогодні починаємо знову нову історію. Веземо теплоакумулятор попутно тільки. Ну, у нас так часто зараз буває, останнім разом їдемо в рейс. Дві котельні маємо робити, але там ми туди не веземо ні котлів, ні теплоакумуляторів, бо там вже людей все є. А теплоакумулятор попутно ми по дорозі підвозимо. Що буде далі, які котельні, що до чого, побачимо по ходу відео. Всім приємного перегляду, а нам щасливої дороги. Ну і слава Богу, ми благополучно добралися на об'єкт. Запчастини тут в коробочках. Такий на сьогодні буде комплект. 15-ка Дефро. Менюсінький. Ну і зверху нашитий, розумієте. Це, як я розказую, як не раз, як з овечки зняти, постригти, зняти шерсть. Побачите, яка вона буде більше. І буферик 500 літрів. Відправляли делівері. Треба його подружити. Ну, буде ізюмінка, що тут йтиме все через електрокотел замість насоса. Пускатиме послідовно через електрокотел. Насоса більше буде на опалення. Так, пішла в нас саме така складна і напружена стадія. Хоча котельня простенька і хочеться її швиденько зробити. Але інколи на простому можна більше часу витратити, ніж на складному. І зараз фаза у нас планування. Розумієте, можна цю деталь так, можна сюди коліно, можна туди коліно, можна трійника так, можна так. Як найкраще, розумієте, дистанційно воно планувалося. От, якщо так зробити, виходить, впирається в стіну. Якщо сюди опуститися нам, зробити поворот, поставити сюди трійника, то вже бачимо рядом котел, замало місця. Тут би ідеально став би трійничок 40-й, отак, вертикально. Якби був трійничок 40-40-40, отак поставити. І по відстані до стіни тут прекрасно стає. І вниз би у нас треба опуск, за те, що котло нижче. Бачимо висота, ну, на камері не видно. Тут висота вища набагато від бочки, а в котлові звороточка нижче. І опуск був би туди вниз, і там коліно собі повернулося б сюди футурочку, забірено на насос, було прекрасно. А трійника 40-40-40 ми не замовляли за те, що, ну, заочно я тут не бачу потреби. І запасної якраз нас немає. Він коли бачить, назбирається багато штук, вони ж теж коштують гроші. Не хочеться зайве замовляти. А планування щось показує своє. Ну, будемо щось думати. Бачимо, на 45 градусів стоїть подача. Так, ну, поставили він. Ну, 180 градусів від входу до входу по поверху теплоакумулятора. Але від відносно стіни так 45 сюди, 45 туди. Так, все компактненько, термометри сюди теж на 45 градусів получаються. Отаке щось. Таке щось у нас виходить. Тут, щоб висота підійшла, коліна зрізали одне і друге. Щоб по висоті тут трошки підрізали різьбу. І тут короночкою зробили отвір, підрізали коліно, приврили різьбу. І отак воно має бути у нас. Отак сюди. Прихваточку зробимо по місцю. Щоб бачити, коли напрямок, це буде звороточка із опалення. Із будинку. Таким способом. І тим разом воно. І в теплоакумулятор котел не буде давити, і для швидкого розгону буде брати те, що треба. Тільки що так все підганяти треба тут, підрізати нічого, за першим разом не підходить. Потрошки рухаємося. На вулиці жара, якраз, але ми працюємо в супер таких умовах, в холодочку, в
Влада, бачимо, на столі тут розположився. Як гарненько він працює. Дивимося, як Влада, що на столі. Яка його обстановочка. Обстановочка просто дуже файна. Я б не проти так попрацювати біля Влада. Ну, так поступово вимальовується вузол. Це ми закладали метал, щоб не палити стіни. Вимальовується наш вузол. Тут же ми запакували льон. Та коліно туди, та коліно сюди. Прихваточка по місцю. Дивимося, щоб нахили були. Щоб повітря нас не підводило ніде. Ну, там нахил це ще трошки регулюється на цьому повороті на американці, то не так смертельно. Так, дивимося, щоб було паралельно більш-менш до стіни получалося. Тобто я намагаюся так, коли в праці зробив вузла, запакував, затягнув, тоді вже під нього підганяти далі. Бо якщо десь тут прихваточка, там прихваточка, там прихваточка, і без льону поварив, запакував льон, воно зовсім не туди може вийти. Може нічого не підійти. Робимо все поступово. Але це, ну, можливо, хтось може якось продумати простіше ту роботу або швидше вміє. Ну, у нас, я так як ми робимо, у нас швидко не виходить відносно. Ну, класично ми так само все знімаємо по сварці. Поки що лідером серед всіх наших апаратів це 295 Тесла. Єдине, що фурнітура, там вже ми міняли. Ну, десь мені хочеться знайти часу, шкода дуже часу на такий огляд зняти всередині, розказати свої враження. Бо інколи люди дивляться на тих, хто ремонтує, але конкуренти продають набагато гіршого китайця бездроселеного і ганять кращого апарата. Ну, кожен має свої інтереси. Проблемка, звісно, тут з фурнітурою. Ці кабеля, ну, вже місяць прожили, але вже бачу, що цей кабель все. Вже ще трошки і перелетить. Алюмінієві кабеля. Апарат хороший. Єдиний недолік в ньому бюджетні, дуже шумні вентилятори. Ну, треба зробити, щоб вони працювали від навантаження. Там з мене хтось сміються, кажуть, треба дивитися змій-лінатор. Він там розкаже, як правильно. Якраз я дивлюся, підписаний на цей канал. І крім того, що там дещо робиться спеціально, ну, людей маніпулюють. Там є багато дуже-дуже хороших таких тем і ідей. І там якраз Стасік розповідає, як зробити вентилятора, щоб оберти падали. І про, про цього апарата, який я калібрував саме на базі того, як Стасік. Ставлю його на баласт з амперметром. Мова не про те. Мова про те йде, що контора, апарат хороший, контора така собі. Я навіть діалог записував, як ми з ними говорили. Вони нас запевнили мене, що мені кабеля, приїхали вони на пошті. Запевнили, що кабеля мідні, приїхали в мені, телефоную, кажу так. Ой, ми не знали, а це перше таке в житті. У мене інший апарат вже більше крік ньому брав я БУ. Точніше цей БУ, а іншого взяв новий. Ну, там два мене апарати. Бачимо, тут такий самий. І ось тут в мене такий самий апарат. Цей новий брали ми. Тут приїхали алюмінієві кабеля. Ну, тримача ми зразу поміняли. По масі там трошки ми її підтягнули, поки що конає. Ой, ми не знали. А вони такі надійні, ці кабеля міцні. Розумієте, коли кабінетні консультанти мене консультують і прошу, будь ласка, не витрачайте мого часу, вони ні-ні, ви нас послухайте. Я показав, скільки в мене комплектів кабелів різного перерізу, скільки в мене комплектів різної фурнітури. І я не, ну, не хочу нікого, якби щось, свою думку комусь нав'язувати, просто практика є. Ну, але, бачите, алюмінієвий цей кабель, ой, ви будете варити цілий день, він не поплавиться. Хто ж каже, що він поплавиться? Він не поплавиться, але просто він прожив, у мене місяць часу. Ну, вже з цим були проблеми, коли вже там міняв, і вже тут бачу, вже він, вже, і ось він перелетить. З алюмінієм ми мали справу, ну, приблизно центр електродів спалили ми. Але варить отакий шовчик. Отакий шовчик ложить цей апарат. Сам ложить. Тільки так підносимо електроди, сам варить. Може, від заварювальника там щось трошки залежить. Електроди теж бюджетненькі. Але лягають дуже хороше вони. До речі, перед тим, як варити, бачите, який шовчик зробили ми?
пробіглося, пробіглося, щоб не повернув нічого. Зараз будемо ложити шва поверха. Особливо, якщо десь є зазори, ще щось таке. І навіть якщо нема зазорів, ну, тут трошки були, щоб не повело, пробігли, воно не може, немає сили потягнути, а потім вже провариш і воно тримає. Так, підсумок першого дня роботи. Дивимося, подача. Почали робити, не доробили, вирішили вже відпочивати. Звороточка готова. Бачимо, покрита конденсатом. Це говорить про те, що ми залили вже воду. Отак. Ну, десь майже повний котел. І так більше як половина бочки вже з водою. Звороточка готова. Котловий підміс готовий. Оцю подачу з'єднати. Трубка десь вже вирізана, готова по розмірах. Тут з'єднати, варити дві різьби під зрівні клапана, муфточку під манометр. Манометра поки що немає. Потім господар докрутить. І байпас. Ну, байпас це трошки воно, значить, тут проста річ, але воно трошки займає часу. Значить, по вузлові на будиночок все готове по опаленню. Подача під'єднана, насос в електрокотлові, насосу тут не буде. Звороточки йде через такий фільтр колбу, так було господаря зроблено, каже мені так відключити, як воно було. Ми не проти, хай буде собі, раз воно добре, йому подобалося. Виловлює на звороточці, грязь виловлює. Ну, воно не розраховано, це не для того фільтр зроблений, але, як то кажуть, не наша справа. Все зроблено, звороточка зроблена, вже туди підпаяна, ми бачимо. У звороточку підпаяний розширений бак. Все тут зроблено класично, американочки, злини клапани, все. Зроблена підпіточка оцим краном. У такому стані. Можна було ще працювати, але ніч. Трошки здорові, трошки втомлені. Шкода, Влад там трошки з температурою. Ото залишилося сталь там зробити між котлом і стальну трубу від теплоакумулятора до подачі сюди, до цього фільтра. А зараз йдемо відпочивати. Новий день вже давно розпочався, там не було що знімати вранці. Ще бачимо, все те саме робимо, воно не так швидко робиться. Просто такий момент, вже пройшла нічка, вже якби вода мала би трошки прогрітися. От бачимо, що таке відбувається по наших фітінгах, скільки тут води, яке саме мокре, скрапує на землю. Це питання конденсату, різниця температур, фізичне явище. І люди кажуть, в мене в котлові немає конденсату, бо в мене сухі дрова. Тут взагалі дров немає, немає горіння. А таке робиться. Ну все, воно зараз покриється корозією. Котлові вода, бачимо, вже сюди залита. Оце вода така, то просто зверху навіть плівочка утворилася. Вода вже повинен котел. І бочка вже більша частина з водою. Тут зараз доробляємо останні штрихи. Влад займається проводочкою. Десь побіг магазин по проводу, по вилочку. Ще у нас проблема в тому, що ми столиком для зварки носимося з місця на місце. Вчора третій дощ починався, ми його ховали, то виносили, то ховали холодочок. Знову перенесли його на початкове місце, там де починали робити. І зараз будемо варювати тут. Це подача, де теплоакумулятор. Будемо приварювати все різьби для зрівних клапанів. Ну, ми їх вкоротимо, така довжина там не потрібна. Отвори робимо коромочкою. Добре, виходить, це буде муфточка для манометра. Але такий момент, що я це показую, ніякі ці прихватки ми не будемо робити тут на столику. Будемо ставити трубу на місце цю. І кожна так само прихваточка робиться по місці. Зато трошки тут це під нахилом, трошки туди-сюди, воно не так виглядатиме. Треба завжди по місці всі прихваточки робити.
Тобто я не знаю, скільки разів нам приходиться цю трубу на американочки ставити, знімати, поки що все доробиться. Потім ще буде байпас робитися. Ще додаткова робота. Працюємо далі. І ще трошки заберу вашої уваги на такому моменті. Господар прийшов, подивився. Ага, це подача йде на будиночок. Це вертається з будиночка. Стрілочка сюди, все зрозуміло. Каже, тут питань немає. Це трьохходовий, там робить ну, підміс. Це зрозуміло. Дивиться сюди. На котловий підміс. А тут стрілочки не туди. Що то каже, ви таке робите? Каже, мабуть, щось перепутали. Ну, певно, не всі наші відео побачив. І я обіцяв вже неодноразово казав, що десь зроблю зупиночку спеціально для цього і розкажу, чому ми ставлюємо не по інструкції. Багатьох лізе, як то кажуть, зачіпає. Ну, каже, ви там говорити трошки вмієте, але зовсім не розумієте в сантехніці. Це інженера, це завод продумав, має бути туди, а ви ставите навпаки. Я колись так само казав, і так само думав, і так само інших, якби можна сказати, ну, робив зауваження іншим, що щось не те роблять. Але життя трошки навчило б нас по-іншому. Я обіцяв десь знайти час, а нема часу для окремої зйомки по цій темі. Попробую так коротко і зрозуміло розказати, якщо получиться мене так. Значить, ми ставили герц Тепломікс, він ставиться горизонтально. І зробили, не знаю, там, ну, можливо, з десяток таких котелень. У мене особисто стоїть теж герц Тепломікс на 55 градусів. Справа в чому? Справа в тому, що він зроблений саме для змішування, саме для котла. Він так іде, як антиконденсаційний клапан. Які моменти? Перший момент. Він ставиться тільки горизонтально і більше займає місця. Ну, але це така вже тема окрема. Це нам компактніше стає, але то вже, можна сказати, як бонус. Це не причина, чому ми перейшли на них. Причина в тому, що ті тепломікси, потім я почав спілкуватися з іншими монтажниками, підтвердили мої слова, працюють, як то кажуть, кожен живе своїм життям. На старті вони завжди часто люблять таку робити велику затримку, особливо при першому запуску, десь попаде якась бульочка, невеличка повітря, все, вже він проблема в ньому. Запрацює, не запрацює, чи з одного, скажімо, він нормально запрацює. Запрацює, працює, працює, тримає температуру, на йому пише 55, він може тримати 52, може тримати 58, може тримати 63, є такі, хоча на всіх написано 55. Це нас не влаштовувало. Там займаються мене знайомі хлопці на одному б'які поставили того тепломікса, то втомилися їздити. Постукають, погрюкають, десь там випустять повітря, запустять, все працює. Через тиждень знову дзвонять клієнти. А потім дійшов до того, що вирізав того тепломікса, поставив каліса проти стрілок. І, як то кажуть, всі проблеми в минулому. І коли ми прийшли на ці каліси, просто стало працювати все ідеально. Чого? По-перше, він не боїться повітря при першому запуску. Ну там буває, як бульбашка інколи там теж, ну повітря, воно нічого не любить повітря в системі опалення. Але він легко розповітрюється. Це раз. Два. Сонячна термоголовка не контактує із теплоносієм. Це надійніше. І три. Якби не мало важливо. Ми ставимо тут буде нас термометр на виході. Буде можливість регулювати температуру. От тримає, наприклад, людина в режимі тління. Там малий теплоакумулятор чи без теплоакумулятора. Ми раз накрутили 60-65 на вхід котел. Хороше активне горіння, сухенькі дрова, можна менше 55, ну хоча приблизно біля 55 поставити. Людині я там зробив. З теплоакумулятором все добре, а вологі дрова його, велика вологість, кажу, поставлено 60 градусів. Тобто можна регулювати. Немає продажі нічого більш-менш по такій ціні, з таким КВС, ну, пропускною здатністю. І зовнішні термоголовочки не змішані. Якби був змішаний клапан сюди, зовнішні термоголовочки, я із радістю його сюди ставив би. А так,
ставимо цей і все прекрасно працює. Ну, є ще варіанти там фірми ESB, Afrizo із таким самим великим КВС із внутрішнім термопатроном і регулюється. Ставлять їх на котли, це теж прекрасно все працює. Але єдиний момент, якщо взяти такий КВС фірми ESB, він буде коштувати ну, десь в 2,5 рази дорожче, ніж цей. Тобто між бюджетом і якістю це якби золота серединка. Ну і вітання менеджерам від китайського бренду Tesla. Алюмінієві кабеля. Все. Бачимо, що, що таке алюмінієвий кабель. Ось таке у нас. Варили-варили ми. Ай, не фокусується. Варили-варили і перестали варити. Я розповідаю. У мене є, якщо будуть мені винесли набагато лапши, як то кажуть, вішати на вуха, я опублікую діалог з ними. Він мене з півгодини часу забрав, об'ясняв, забери з нової пошти, бо я не хотів забирати за те, що прийшов апарат із алюмінієвими кабелями. І є в мене такий самий апарат 2 роки, ну півтора року десь назад, випусканий. Старий ще брав БУ, ті самі алюмінієві кабеля. Він мені розповідав, це мало бути мідь, а ми не знали, а ми самі ну, були не в курсі, завжди була мідь. А коли я замовляв апарат, кажу, у вас кабеля мідні чи алюмінієві? Мідні, кажу, можливо, алюмінієві мідні? Ні, мідні. А потім він відставляє, а яка вам різниця, а вони витримують, а вони можете варити їми цілий день, а вони нічого, вони розраховані. Я об'ясняю людині, він сидить в кабінеті, він мене учить, який апарат і скільки він буде варити. Об'ясняю, ми працюємо багато, у нас алюміній не живе. І справа не в тому. Справа в тому, що ми домовилися за мідь, приїхав алюміній. Ні, ви не розумієте, а він буде служити, а потім знаєте, чим закінчиться наш діалог? Тим каже, а ви думаєте, що якби мідь була, то була б така ціна, це мідь був би зовсім інша ціна. Тобто він казав, що ми не знали, що там алюміній, а потім каже, якби був алюміній, якби був не алюміній, а мідь, була б інша ціна. Ну це трошки більше місяць часу. Була в мене справа з алюмінієвими кабелями, мене мідні кабеля, кажу, навіть не витримують. І ми виїхали на об'єкт, треба робити, дві котельні треба зробити, далеко від дому. Ну, отаке маємо. Думаю, попрацюю цими кабелями. Вкорочувати, ну ще раз протимо. Не сильно є, що вкорочувати, бо тут тих 3 метри, це так. Знаєте, аби. Мінімум, що може бути на тих 3 метрах. Ну, на столику працювати, мене коротше, а десь такуди достатися. То поки що у нас є другий апарат з кабелем, таким самим алюмінієм, їм доваримо. Вже проблема, що вони ліплять байонети ці великі. У нас вся фурнітура під нормальні, під маленькі байонети. У мене мінних кабелів є вдома. Не хотілося, ну, прийти щось робити. Отака історія. Апарат, кажу, гарний, але я не можу, ну, просто взяти рекламувати Теслу, ні з того, ні з цього. Те, що погане робити, вигляд, що воно хороше. Навіть справа не в мідних кабелях, це не в алюмінійних кабелях, сказали, що алюмінійні кабеля, апарат за таку ціну, в принципі, без кабелів міг би бути. Мене він, можливо, влаштував би, я б знав би, що купляю, але для чого говорить неправду. І практично стільки сталкуюся із тою, зіштовхуюся із тою неправдою, де нас українці один одного намагаються максимально обдурити, я не розумію. Все одно, що воно вийде наверх, все одно воно буде, будемо знати. Вже не раз я з таким стикався, головне якось продати. Та шкода, що ще й часу потрачено, оскільки вони розмовляють. Ну, я кажу, десь окремо зніму по цьому апаратові. Тримач, це вже бачимо, Гіст, це француз, це не від нього. Бо рідним тримачом там говорити практично не можна було. Клема не від нього маси, це вже бінцель. Ну, шлейф я сам доробив, він без шлейфа йшов. Отаке. Трошки, як то кажуть, накипіло. Ну і між котлом і теплоакумулятором це вже останній буде стик. Бачимо цей клапан, от теплоакумулятор у нас лежить, так воно все на столику. А це байпас для трьохходового клапана. І щоб воно добре було варити, ми так інколи любимо, особливо якщо прихватуємо, щоб бути в складному місці, за чисто пересковим кругом. Отвір зробили, а це наш отвір.
короночкою з AliExpress. Ось так. Це трохи підійде, привариться і буде готова система. Ну, тільки там ще на будиночок одна трубка. Все, байпас на місці, подача на місці. Пакуємо термометр, два клапани, манометр. І вона буде заповняти все водою. Ну, вже вода вже так є по американочку. А Влад тим часом, бачимо, перемонтував нашого кабеля. Відрізав, заложив просто під сюди під зажимчик. Ну, такий зажимчик, це ГІС француз. Так робиться, кожен тримач може бути по-різному. Трошки покороше кабель. Ще, я думаю, на місяць може вистачить. Треба переходити на мій. Ну, вся система заповнена водою. Тиск є. Тиск є. Тут манометр є. І манометр на електричному котлові є. Наче яка нас системка. Я ж вже на початку розповідав. Як починали ми робити. На будиночок пішла подача, насоса немає, пішло в котел. Пішло в котел і цей насос буде працювати на будинок. Сам електрокотел на нагрів. Казав господар, він практично їм не користується, може й не буде користуватися. Ну, можна електро включати, коли захолодно все. Але електрокотел замість насоса. Є насос, хай він працює собі. Можна буде нагрів, щоб не ставити мені більш насосів. Нічого не треба більш автоматизувати. Проста система. Десь трошки підкапувало, поміняли резиночки, все сухо, все кром сухо по-нашому. Там ними варили все сухо. Понизу ми не можемо зрозуміти, і зато, ну я думаю, що сухо. За те, що конденсат навіть котлові ще не палили. Ще не палили, що там, знаєте, видно. На низу бачимо. Вже калюжі конденсату є, наскрапувало. Ще ми не запалювали. Пішов господар по системі випускати повітря. І залишиться останній момент запуску. Ну і все, момент запуску. Запалили, положили сухенькі соснові дрова, трошки лучини. Вогонь вчепився дуже швиденько. Закриваємо. Вже чути, що є. І включаємо нашу автоматику. Запуск пройшов успішно. Котел, ну, сухенькі дрова підхопив. Дуже швидко запрацював. Єдині такі моменти, що тут дивимося 80 градусів. Показує, тут показує 64, тут показує 68. Ну, цей найбільш точний термометр. Звідки він бере 80, десь, можливо, близько до димохода, можливо, він спеціальний якийсь такий термометр, щоб показував більше, не знаю, що, як він там працює. Як він працює. На звороті 55 градусів. Насос. Шісточка, до речі, безшумний, настільки цей насос мені сподобався. Шісточка в другому положенні, з 55 градусів робить, ну, більше як 10 градусів гістерезіс на другому положенні. Для 15 кВт, я думаю, нормально. Єдиний момент, що ми поставили цю автоматику на F1, на смарт-режим, задали 80 градусів, можемо тут, ну, задаємо по максимуму, скільки дає автоматика, бо нам треба гріти теплоакумулятор, бо не треба ніякого тління. Бо люди роблять деколи помилку, ставлять тут 60 градусів, на звороті 55, і котел не може нагріти бочки, він постійно переходить в режим тління. Для того і бочка ставиться, щоб котел не працював в режимі тління. І коли ми поставили на F1, він дув, ну, до 100% давав оберти, вентилятор, викидало все. Димохід. Поставили ми F2, режим для дерева, він став 20%, саме такий оптимальний режимчик роботи. Температура не більше є і не менше є, десь стабільненько тримається. Вже бачимо верх гаряченький, ну, все все холодне. Тут термометр ми поставили, я не пам'ятаю, чи розповідав, із-за того, що внизу теплоакумуляторі немає виходу, тільки на злив.
на термометр. Це буде показувати, коли прогрітий теплоакумулятор донизу, коли тут підійметься температура. Спрацював цей термостат. Дало команду на насос. Гріється на будиночок. Все працює. Ну, зараз на вулиці так жарко. Можна і зменшити температурку. Думаю, люди не померзнуть. Все, ніяких питань немає. З першого, як кажуть, разу все запустилося. Все працює, такий загальний вигляд. Морози покажуть. Розширений бак, він так би не зовсім добре місце для нього, але так ми узгодили із господарем. Тут має бути ще пральна машинка, тут має бути якийсь трошки доступ для обслуговування. Він тут нікому не заважає. І всім, як то кажуть, добре. Ну, все, цей об'єкт завершений. Зараз ми будемо переїжджати на наступний об'єкт. І починати все спочатку, тільки там трошки буде більше деталей. Ну так, ще в нас ще не прибрано тут, ми все на ходу, бо ж хочемо їхати на слідчий об'єкт. Дивимося, який цікавий момент. Зроблений нахил тут скрізь, сама нижня точка. Закладена така каналізаційна труба. Вона? Ну. Вона на вильот, звідси і там закотільні, на вильот. І сюди. І з зворотньої сторони виходить теж на вулицю. З обох сторін виходить. То я сам придумав. Господар просить, щоб сказав, що це його ідея, сам придумав. Дійсно, я йому такого не казав. Я такого навіть ніде не бачив. Що, зараз воно працює як приток. Вже навіть з відкритими дверима відчувається, як звідти тяне повітря. Добряче тяне. Коли закриті двері, тут бачимо ущільнювач гумовий. Іде кругом. Коли закрити двері, то воно буде прекрасно тягнути. Зараз ми двері закрили, то так тяне, що аж занадто. Видно, бачите, по льонові, як рухається, як вентилятор, дуже тяне сидиться. Раз, а два, раптом, не дай Бог, якась аварія, ще щось. Вода збігає в саму нижню точку, і легенько тут бачимо, десь, по-моєму, сутку, там видно навіть світло світиться. І воно вибігає на два боки 150-ки труба там закладена. Так, тут повітря предостатньо. Отака система. Ну, знаєте, великі морози буде, можливо, там навіть його мало буде трошки прикривати, бо тут буде все мерзати. Все, котельчик ми підложили дров. Працює стабільно. Більше обертин не будувати не будемо, за те, що він набирає непогано на його потужність. Більше не треба гнати. Прогріє він донизу, коли піде по-другому, як то кажуть, колу, тоді він додавить тут. Ну, тут бачимо, що показує вже майже 85, а тут майже те саме, що було. Майже 5 градусів більше. Отакі ті термометри. Все, на цьому об'єкті ми завершили. Наступний об'єкт ми змонтуємо окреме відео, щоб не було так нудно дивитися довго. А зараз всім дякую за перегляд і до зустрічі.